У суботу, 17 листопада, молодь відзначатиме День студентів. Свято веселе і креативне, хоча історія його виникнення пов'язана з трагічною подією. У 1939 році від рук німецьких окупантів загинули чеські студенти. В Україні Міжнародний день студента святкують широко і яскраво. У Слов'янську цього разу порівнювали в рамках великої різниці по студентському. Ну, ще буде субота, де на великій площаді міста ми приглашаємо немножко другого формату. Ребят, здесь будет квест для всех команд учебных заведений, а также будет фестивальный формат. Я думаю, что студенты с самыми разнообразными вкусами найдут, где себе развлечься, как получить максимум удовлетворения и новые впечатления. Відкрила шоу відома зірка Вірка Сердючка, щоправда, слов'янська. Тут можна було побачити пародії на співаків та на сучасні шоу-програми. Акторами та режисерами постанов були студенти. Кожний виступ був неординарним. Так як ми інститут пищевой, тому ми вирішили зв'язати наше виступлення більше з якоюсь пищевою темою. І якби, нічого кращого, точніше, це найкращий варіант, який ми вирішили придумати, це пародія на пекельну кухню. Не забули і про найкращих студентів року. Їх нагородили почесними грамотами від міського голови. Кожен студент, який отримає за свою студентську діяльність 3 такі грамоти, я